Інтерактивний спектакль для дітей за мотивами двох суперігор – Бравл Старс та Майнкрафт. Пориньте в атмосферу боротьби улюблених ігрових світів. Знайдіть яйце дракона, щоб набути неймовірної сили. Не дайте роботу-босу захопити світ Майнкрафт. І сфотографуйтеся з усіма яскравими персонажами. 29 грудня. Будинок кіно. 16 та 18.00. Бравл Старс проти Майнкрафт. Живий звук у супроводі фонограми.